В цьому відео ти дізнаєшся, як новини впливають на ціну криптовалюти, коли їх варто використовувати, коли не потрібно, і як на цьому заробити в різний час. Давайте почнемо. В загальному план буде перше, перед тим, як взагалі дивитися на новини, ти повинен розуміти, чому ціна рухається, бо основа це, чому ціна рухається. Далі тоді є сенс використовувати якісь новини як додаткове підтвердження. В яких випадках новини мають цей сенс, і в яких випадках ситуація реально без толку. Перше, друзі, чому ціна рухається? Одна єдина причина – це є попит та пропозиція. Наприклад, та сама ситуація з генераторами. Зазвичай попит і пропозиція, вони більш-менш рівні, бо люди знають, скільки хочуть. Тут сталися блекаути, що відбувається, люди хочуть купити, і я, наприклад, мені треба генератор, він зазвичай 15 тисяч, його капець треба, я і 20 заплачу, і 25 заплачу, розумієте? Попит починає рости. А далі що, подивіться, генераторів навезли так, що їх взагалі купляй не хочу. І що відбулося з цінами? Я був в епіцентрі, де коли на піку генератор, який за 40 продавав, можна було купити за 15. Це вам приклад того, коли більша пропозиція, ціна падає, якщо більший попит, ціна росте. Коли вони на рівні, то ціна більш-менш на рівні. Все. Більш детальніше я про це можу записати урок. Якщо вам цікаво, поділіться в коментарях і детально поясню по стакану, чому ціна рухається. Оце, бачите, це книга заявок з футпринтом. Тобто тут, якщо люди більше купують, росте, якщо більше продають, вона падає. Детальніше ми уроки запишемо. На рахунок новин, ви повинні завжди пам'ятати, новини по собі, друзі, вони не мають кошельків. І вони не можуть продати. Представте, виходить якась новина. Вона ж не може відкрити книгу заявок і продати там 10 тисяч біткоїнів. ж не може. Тобто новина впливає на людей, на нас з вами, і далі ми приймаємо рішення. Наприклад, вийшла якась новина, ми побоялися, взяли, продали. Тобто новини впливають на людей, які приймають рішення. Оце дуже важливо. Запам'ятайте цю фразу, вона дуже важлива. Йдемо далі. Ви повинні пам'ятати, що новини – це дуже часто ширма, якою прикриваються, і я вам покажу, як їх використовувати. Дуже часто дуже позитивні новини після великого росту – це ідеальний час, щоб продавати. Тому що, пам'ятайте одну штуку. Вам приклад. Я зараз покажу вам декілька прикладів і поясню, чому це так працює. Вам приклад. Колись, коли була бичка в 21-му році, Ель-Сальвадор, така країна, і там почали розганяти, коли вони купляли бітки на державний кошельок, постійно писали про це, такий хайп роздували, жесть. І вам приклад того, подивіться на графіку, коли вони часто купляли біткоін. Бачите? Тобто в самий хайп. Якісь позитивні новини дуже часто можуть бути сигналом на вихід з монетки. Йдемо далі, це тільки перший приклад. Тут вони купляли толку, воно все падало 30%, 24%, там ще більше падало. Інший приклад – Shiba Inu, Dogecoin, інші монетки, особливо мемкоїни. Коли про них усі говорять, зазвичай що це є? Правильно. Це вже є кінець. Shiba Inu, 31 жовтня, октобер, на Times Square про нього розказують, всі говорять. І вгадайте, що Shiba Inu зробила? Самий хайп. Це просто самий хайп був. Я тоді якраз на TradingView писав аналітику і показував, що вона повторює історію Dogecoin, і, скоріш за все, так і буде. І, в принципі, воно так і відбулося. Ціна після того дуже жорстко впала. Я пам'ятаю, як тоді деякі люди сміялися під моїми ідеями, а дехто послухав і зафіксував хороші прибутки. Чому так працює? Ви пам'ятаєте одну штуку. Є таке поняття, як ліквідність трейдингу. Дуже просто. Якщо я купив, наприклад, біткоін по 10 тисяч, щоби зафіксувати прибуток по 60, я його ж комусь маю продати, а для простих людей, для них же легше купити, коли все гарно, коли все позитивно, коли класні новини, коли Ілон Маск купляє, коли Німеччина ETF стартує, коли ще щось стартує. Для таких людей відчуття безпеки в рази легше. Те саме тут. Представте люди, які купили Shiba Inu ось тут внизу. Для них це була ідеальна можливість продати, для інших простих рітейлу продати всі свої монетки і зафіксувати прибуток. Це називається ліквідність на вихід. Дуже часто під самий хай будуть найпозитивніші новини. Давайте вам ще покажу один відомий приклад, який ми всі знаємо – Solana. Я зараз вам показую ціну токен сейлу. Це ціна, по якій фонди купляли цю монетку перед тим, як вийти на біржу. І подивіться, є люди, які купили Solana по 4 центи, по 22, тобто від 4 до 20 центів. І ви просто собі представте, Solana на піку дійшла. Якщо ви відкриєте максимальний графік, там Solana на піку дійшла до 205
254 доларів. $254. Друзі, ну ви собі можете представити оті люди, які купили по 22 центи? Ви думаєте, вони далі би купляли по $250? Це ж ідеальна можливість зафіксувати прибуток. А я як зараз пам'ятаю, як про нього всі говорили. Новини без розуміння, чому ціна рухається, і коли хтось купляє, продає, вам не допоможуть. Вони навпаки будуть мішати. Тому перше правило, коли новини найпозитивніші, коли всі про це говорять, це є час, щоб уходити, продавати і почати заробляти на падіннях, на шортах. Поділіться в коментарях, хто знає, що можна заробляти на шортах, і якщо не знаєте, напишіть мінус, щоб я розумів, що наша аудиторія знає. Наступна тема – це коли ви бачите, що якісь чуваки топлять за якусь монетку, дуже сильно дивіться, наскільки вони часто бувають праві. Є такий чувак англомовний, цей Dogecoin мільйонер, його тут майже ніхто не знає у нас, але він в серпні 21-го року топив за Cardano. Він казав, Cardano це от все, це саме крутіше, що може бути в цьому світі, бо воно таке найкрутіше. Але перед тим, щоб ви зрозуміли, що сталося з Cardano, подивіться на контекст. Він Cardano перед тим виросло на 3625%. 3625%. І він казав в районі $3, що Cardano топчик піде на десятку. Вгадайте, що сталося? Правильно, Cardano врубалося, цей скріншот це до $1, а воно взагалі впало десь до 30 центів, тобто мінус 90%. Приклад вам інший. Більш ближчий до нас, є такий чувак Моргенштерн. Ну, він хоч і кацап, але він, коли війна почалася, смахався, тому по нього приклад покажу. Був період, коли він почав писати відео про тон. Телеграм, оцей монетку від тона. Він записав кліп про тон, ну і тон після того його кліпу гарно злили на мінус 50%, щоб хом'якам дали заробити, як то кажуть. Висновок один. Ціна рухається, тому що люди купують і продають. І дуже важливо розуміти, в яких місцях. Я вам щиро раджу всім вивчити поняття ліквідності. Я, до речі, планую записати такий повний широкий урок, що таке ліквідність, як вона працює на різних часових періодах. Поставте плюси в коментарях, якщо вам це важливо. Ціна ходить від ліквідності до ліквідності. Тобто, якщо я хочу купити біткоін, я маю його десь комусь продати. І крупний капітал дуже часто на хороших новинах продає його простим людям. І зворотня сторона. А пам'ятаєте, коли скаманули FTX? От це є момент, коли скаманули FTX. От FTX, коли скаманули, це вам приклад того, коли новина реально має місце. Чому? Тому що вона була реальна, там була величезна кількість грошей. Оце був період, якраз коли вони скаманули. Там дуже багато грошей було, багато людей втратили гроші, і вони багато монеток мусили продати, щоб закривати свої зобов'язання. Оце вам приклад реальної ситуації, яка реально вплинула на ринок. Що відбулося далі? Подивіться, після цього падіння, яке відбулося на 26%, а перед цим біткоін уже упав з цього хаю сюди 75%. Далі почалася ось така двіжуха, як The Economist. Пам'ятаєте, як оцей The Crypto Downfall? Коли вони почали писати, всі почали писати, що криптовалюті кінець. Всі почали говорити, що крипта піде на 10, 15 тисяч, 12 тисяч. Крипті кінець. І, вгадайте, де це було? Правильно, вони написали, коли ціна була ось отут. Вони випустили ту статтю 14 чи 15 числа, а подивіться, це якраз біля дна. І подивіться, що ціна після цього зробила, виросла на цілих 100%. Це вам приклад того, чому ви не вірте новинам, а вірте руху ціни. Як це використовувати? Я, наприклад, як це використовую? Коли я бачу, що іде серія дуже поганих новин. Наприклад, ось тут почалися новини про те, що Binance не має резервів і що буде кінець Binance. А ціна взагалі на це не реагує. Ви пойміть яку штуку. Люди, які керують цими ринками, це є зазвичай великі фонди. Вони мають багато людей, які заробляють гроші тільки через те, що вони роблять пошук новин і ситуацій. І якщо великі фонди продають, то ви зазвичай бачите ось таку штуку. Коли фонди не продають, ціна не реагує. Це означає, що коли погані новини, ціна не падає, це якраз хороший час купляти. Бо, пам'ятайте,
треба купляти тоді, коли інші бояться. І коли ви бачите, що якась монетка вже виросла багато, і тут починається серія найпозитивніших новин, це є час, щоб уходити. А прямо зараз, друже, підпишися на цей канал, і я для тебе підготував безкоштовний курс по технічному аналізу, щоб ти зрозумів, як це використовувати, як на цьому заробити, навіть коли ціна падає і росте, щоб тобі взагалі було байдуже, бо ти будеш заробляти в кожному циклу. Тому прямо зараз дивися ось оце відео. І якщо в тебе виникають питання, задавай, я по можливості буду відповідати. До зустрічі!